Привіт, з вами Анна Напольська, і сьогодні ми будемо робити заколку автомат. Для цієї заколки нам знадобляться пелюстки двох видів. Одна отака складна пелюстка і одна проста кругла плоска пелюстка. Почнемо із круглої плоскої. Нам їх потрібно буде всього дві. Беремо шматочок атласної стрічки 5 на 5 см і робимо круглу пелюстку. Ось у мене вже є дві такі пелюстки, і далі робимо таку складну. Вона складається з трьох шматочків. Це парча 2 на 2 см і атлас двох кольорів 5 на 5 см. Починаємо з парчі. Робимо пелюстку таким чином. Згинаємо куточки пополам. І кінчик припалюємо обережно, парча дуже швидко спалахує. Все, кінчик заплавили. І тепер надягаємо на неї інші шари. Спочатку світлий беж. Тут обов'язково потрібно дуже рівно вирівняти, щоб, якщо провести посередині подумки лінію, то вона співпадала з цим кінчиком. Зайве обрізаємо. І заплавляємо. Далі наступний шар, коричневий. Так само слідкуємо, проводимо подумки лінію, щоб співпадала з цими кінчиками. Зайве обрізаємо. Заплавляємо. Причому заплавляти треба досить так інтенсивно, щоб не розлетілося. Тепер задній бік цієї пелюстки вирівнюємо все. Приблизно дорівнює парчі, тому що вона трошки коротша. Якщо залишити більше, вона не заплавиться. Беремо за кутики, тримаємо їх рівно і з цього боку заплавляємо. Теж заплавляємо нормально так, щоб нічого не розлізлося. При цьому ще можна формувати, тобто робити її круглішою чи навпаки більш довгою. Таких пелюсток нам потрібно 10. Одна половинка в мене вже зроблена. Тепер я показую, як робити іншу. Намазуємо клеєм з одного боку. І склеюємо між собою дві пелюстки, як на колосок. Таким чином. Далі, наступні дві пелюстки.
І ці дві пелюстки вклеїмо в попередні. Причому стараємося так, щоб ці хвостики сховати всередину, щоб вони не виглядали. Якщо раптом там десь щось вилізло, можна тут приклеїти на півбусину, закриє. І останню пелюсточку, от вона у нас одна залишилась, це п'ята. Теж намазуємо. І вклеїмо сюди всерединку. Теж хвостик ховаємо, там де впалений, щоб він не вилазив. Ну, ось тут у мене виліз шматочок клею, я, мабуть, тут заклею напівбусиною. Так, отакі в нас дві частинки вийшло. І тепер ми їх будемо клеїти на основу автомату. Я основу автомату клеїла фетром. На голе залізо не раджу клеїти, зразу відвалиться. Отже, чи забула сказати, ну зараз наклею. Половинку намазуємо. Пістолет повинен бути добре розігрітий, бо все відвалиться. На половинку приклеїмо цю частинку. Так, на цю половинку іншу. Можна було трошки по-іншому зробити, але вже я так почала. Теж цю частинку вирівнюємо. Уже дуже гарно, але бачите, що є отут такі отвори. Для цього ми робили такі круглі. Можна було зразу все приклеїти і все разом на автомат. Ну, можна і так. В круглих пелюстках лише цю частину трошки намазуємо клеєм. І з другою так само. Ось така вийшла заколка. Ми бачимо, посередині видно сліди склеювання, тому там, як завжди, прикрашаємо якусь серединкою. У мене серединка така золота. Намазуємо її клеєм. Теж склеєм дуже обережно, по самим бокам не мажемо, щоб... Ай-яй-яй, не повилазив. Ось така гарна вийшла заколка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.